На новому старті весняного сезону зібрались близько 100 легкоатлетів Івано-Франківщини. Змагались на стадіоні Івано-Франківської обласної дитячо-юнацької спортивної школи у 12 видах легкоатлетичної програми. Вони – учасники відкритого Кубку міста Івано-Франківська та Кубку Федерації легкої атлетики Івано-Франківської області. Для спортсменів це щорічна перевірка індивідуальної та командної готовності до змагань всеукраїнського рівня. Це фактично перший старт на стадіоні для наших атлетів в цьому сезоні. Тому ми будемо переглядати юних атлетів, які згодом потраплять до складу збірної команди області. І також в рамках цих змагань відбудеться декілька виставкових забігів, де будуть змагатись дорослі спортсмени на дистанціях 100 і 400 метрів, а також стрибки у довжину та потрійному стрибку. У цих змаганнях бере участь 13 команд дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста і області і команди спеціалізованих дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Також обласна школа «Інваспорт» теж бере участь в цих змаганнях. Загалом 13 команд, тому що крім індивідуальних нагород, ще будуть визначатися переможці призерів в командному заліку. По сьогоднішньому положенню 10 атлетів з кожної команди, які покажуть кращі результати, введуть залік своїй команді і таким чином будуть визначені переможці. Команди підбиралися з таким чином, що їхали найсильніше для того, щоб виступити успішно в загальнокомандному заліку і, звичайно, поборотися за медалі в індивідуальних видах легкоатлетичної програми. Традиційно на Кубку міста та обласної федерації запрошені гості – відомі спортсмени, які можуть поділитись досвідом з молодшими. Мирослав Андрійчук – перший місцевий легкоатлет, який отримав медаль чемпіона колишнього Радянського Союзу та України у 1981 році. З подібних змагань починав спортивну кар'єру. Натхнення, яке допомагало перемагати, побажав усім учасникам. Перш за все, це натхнення і любов до спорту. Це мені допомагало. Я хочу побажати цим підростаючим у цьому поколінню, щоб у них теж було натхнення, щоб вони любили свій вид спорту, який вони обрали, а в цьому випадку це є легка атлетика. Хочу сказати, що легка атлетика – це такий вид спорту, який допомагає стати у будь-якому виді спорту спортсменом чи в ігрових видах. Це є базовий вид спорту. Сьогодні перший раз вийшли люди, спортсмени вийшли на дорожку. Я хочу побажати успіху їм. І щоб цей перший старт був не останнім на цій доріжці, щоб з кожним разом ці молоді спортсмени все частіше набували високих результатів. І в дальнішому, щоб дійсно є кого приклад брати. Є у нас тренери хороші, які виховувалися якраз тоді, коли в ті роки. Це хороші тренери, це тренери, заслужені тренери України, заслужені працівники фізичної культури, яких знає вся Україна, не тільки Україна, а й за межами України. Тому зараз у них є в кого тренуватися, тільки треба, щоб було бажання, щоб вони ходили. І щоб, я думаю, що воно так і буде в недалекому майбутньому, що дехто із цих спортсменів, які сьогодні тут будуть виступати, з честю будуть захищати наш край, нашу державу на міжнародних змаганнях. У кожному виді легкої атлетики позмагались спортсмени, що представляють дитячо-юнацькі спортивні школи районних центрів. Як завжди, численна команда з міста Коломиї. Це є результат роботи тренерів, це є практика для спортсменів, це любі змагання дають спортсмену більше психологічну впевненість для того, щоб готуватися до змагань вищих рангів, щоб впевнено виступати на змаганнях вищих рангів. Це раз. Друге, по цих змаганнях ми ведемо рейтинг області по спортсменах, тобто ми вже бачимо, які діти, як себе показують, кого ми можемо відібрати у збірну команду області для того, щоб виступати на всеукраїнських змаганнях. Серед перших нагороджених – скороходи Івано-Франківська та Калуша – постійні призери змагань. Я сьогодні змагалася і в мене час досить хороший, лише на 4 секунди погіршила, це нормально. Я претендую на перше місце серед таких змагань. Калушанин Олег Дзьон виборов перше місце серед своїх однолітків, попри проблеми зі здоров'ям. Сьогодні погано виступалось, бо трохи був захворів і сьогодні виступав вже на хворобі. Так. Треба було прикласти трохи більше зусиль. Поза конкурсом виступали скороходи старшої вікової групи. Перевіряли сили до найближчих виїзних першостей. Ми сьогодні виступали поза конкурсом, так ніби просто робили тренування. Попереду Луцьк Черні, там 25 кілометрів. Зараз я собі робила просто тренування, результат так собі, надіюся, що буде краще. У виставковому форматі виступали і бігуни, зокрема студенти коледжу фізичного виховання та університету нафти і газу. Приходжу на змагання, щоб перевірити себе,
щоб покращити результат. Адже це дуже важливо для спортсмена. Кожні тисячні секунди дуже важливі у забігу на 100 метрів. Настя, я вибігла. Я цьому рада. Студентка боролась за покращення результату з подальшим виконанням нормативу першого спортивного розряду. Звикло велика конкуренція була у стрибковій програмі, метанні спису та штовханні ядра. Директор обласної дитячо-юнацької спортивної школи, враховуючи необхідність змагань, буде відстоювати інтереси щодо покращення матеріально-технічної бази для тренувань місцевих талантів. Чим більше ми будемо проводити змагань, тим наші діти будуть зайняті, ну і десь оздоровлюватись, ну а хто вже буде показувати певний результат, який потрібно для того, щоб в складі збірної команди області виїжджати на змагання всеукраїнські. Це і перше питання. Друге питання, звичайно, хочеться, щоб було покращення умов для занять. Як би не було, вона рахується одна із непоганих баз, але хочеться, щоб все-таки бази були покращені. Тому, звичайно, будемо звертатися до керівництва обласної освіти, державної адміністрації. Все-таки спільними зусиллями робити все можливо, щоб наші діти мали можливість займатися в кращих умовах. Івано-Франківськ відвідав перший заступник міністра молоді та спорту Ігор Гоцул. Візит передбачав ряд зустрічей з міською владою, очільниками міської галузі спорту, керівниками спортивних установ. На сьогодні передбачено також відвідини спортивних споруд міста. Зокрема, ми зараз знаходимося в комунальному підприємстві «Муніципальний фізкультурно-оздоровчий центр». Потім ще об'їдемо декілька спортивних об'єктів в нашому місці. Далі у нас запланована зустріч з спортивною громадськістю. Також планується зустріч з керівництвом обласної державної адміністрації. І вечором ми підведемо підсумки, обговоримо вже реальні шляхи нашої співпраці в подальшому. Заступник міністра схвально відгукується про фаховість та активність працівників фізичної культури і спорту Івано-Франківська. Та одне з найболючіших питань, яке не вирішено – побудова та відновлення спортивних споруд, зазначає поважний гість. Треба визнати, що з спортивними спорудами є проблеми в місті, проблеми в області. І ми говорили про те, яким чином ми можемо діяти спільно для того, щоб вирішити це питання. І домовилися про те, що місто шукає можливості, місто і область шукають можливості відновлювати спортивні споруди, а міністерство заходить вже як такий замовник цих послуг. Ми готові проводити тут більше національних і міжнародних змагань. Ми готові проводити тут підготовку наших атлетів. Це серед іншого вигідно і з точки зору залучення такого прикладу для дітей, для залучення їх в секції, і з точки зору зростання професійної майстерності тренерів місцевих, і з точки зору економіки, оскільки ми достатньо серйозні кошти сплачуємо за оренду, за харчування, проживання, за все. І то йому ми говорили, що от ми спорт може бути таким містком між бажанням, амбіціями міста Івано-Франківська, наприклад, стати однією з туристичних принад України. І за допомогою спорту ми можемо намагатися теж вирішувати таке питання. На жаль, є розрив. Є високий рівень розвитку спорту взагалі в місті, в області. Є високий ентузіазм, є професійні тренери, є спортсмени, в яких є досягнення. Є масовий спорт, достатньо масовий, живий, реальний, з одного боку. З іншого боку, ну просто дуже поганий стан спортивних споруд. Ну, серед іншого, тут Івано-Франківська область, і немає там, наприклад, жодного сучасного стадіону, і це непристойно, і разом з представниками і міської, і обласної влади ми будемо намагатися змінити цю ситуацію. Ми говорили про стадіон, ми говорили, яким чином можна це питання вирішити, де може, які зобов'язання може взяти на себе міністерство, які має взяти влада, як потім ефективно, не просто побудувати, а як потім ефективно експлуатувати цей спортивний об'єкт, як можна отримати інші зиски з того, тобто розвиток міста, розвиток соціальної сфери, розвиток туристичної складової, все, про що ми говорили, це важливий момент, але нам треба
зараз почати вже це робити. Ми задекларували нашу готовність. Зараз, думаю, що наступним кроком будуть вже реальні кроки. Нам дуже важливо зазначити Міністерству молоді і спорту України, що ми є, що ми працюємо, що ми виконуємо ті завдання, які перед нами ставить міністерство, і ми готові до співпраці, до, якщо хочете, навіть до того, щоб ми були одним із перших, хто буде активно втручатися в зміни, які сьогодні дуже необхідні, в зміни в галузі спорту. Ми говоримо про те, що є дуже багато речей, які треба змінювати, які вже не мають ефективності для того, щоб збільшити ефективність, популярність галузі спорту, молодіжної політики. Ми повинні змінювати пріоритети, ми повинні по-іншому працювати, тому ми всі ці речі обговорювали і будемо намагатися їх втілювати в життя. Ігор Гоцул назвав ряд можливих змагань високого рівня, які можна проводити у Івано-Франківську. В числі таких – Кубок Європи зі спортивної ходьби, право на проведення яких виборене поза торік. Однак змагання відкладені через вимушені обставини. Це питання обговорене з міським головою Русланом Марцінківим. Ми отримали чітку, ствердну відповідь, що міська влада зацікавлена в тому, щоб ми відновили наші зусилля з проведення тут чемпіонату Європи з спортивної ходьби. І після отримання такої вже відповіді ми розпочинаємо зараз роботу з того, щоб відновити наше право. Ми його виграли, на жаль, ми не змогли провести внаслідок розпочатої війни і агресії проти нас, однак ми маємо попереднє підтвердження Європейської Федерації про те, що вони готові до розмови про відновлення нашого права на проведення таких високих змагань. У день перебування Ігор Гоцул відвідав спартакіаду серед працівників освіти, медицини та міської ради. Про самі змагання у наступному випуску. Прийшов час покращити методи роботи у фізкультурно-оздоровчому центрі для людей з особливими потребами, а саме об'єднати зусилля інструкторів та реабілітологів для більшої ефективності навчально-тренувальних занять. Тому що на сьогоднішній день ми не маємо штатних працівників в цьому центрі, тому департамент молодіжної політики і спорту заключив угоду з обласною дитячо-юнацькою спортивною школою «Інваспорт». І один з фахівців на постійній основі займається тут, набрав 4 групи людей з особливими потребами, які систематично відвідують навчально-тренувальні заняття. Але в процесі занять виникло інше питання. Власне, обласна асоціація інвалідів звернулася до нас з проханням, що дуже необхідно, щоб в цьому центрі ще були реабілітологи. Реагуючи на ці звернення, ми домовилися з кафедрою Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаніка, кафедрою реабілітології, яка дасть нам дипломованих фахівців. Це студенти 5-го курсу цього факультету, які вже є магістрами. Вони будуть паралельно відвідувати заняття і надавати консультації буквально кожному з учасників цих груп. Я думаю, що це дасть свій ефект. Ми будемо спостерігати за цим процесом і перспективи хотіли би звернутися до керівництва міста, все-таки передбачити штатних працівників в цьому центрі, тому що в іншому випадку дуже важко буде вирішувати серйозніші задачі. Для того, з цією метою зараз проводимо на протязі квітня-травня відбуватимуться заняття в цих групах з наглядом наших реабілітологів. Ми будемо опитувати їх, консультуватись і далі вже виходити з кінцевою якоюсь думкою до керівництва міста для того, щоб в перспективі цей центр отримав нове життя, отримав, можливо, керівника і фахівців, які б на фаховому рівні проводили тут заняття не тільки загальнофізичної підготовки, а, можливо, і з урахуванням реабілітації для того, щоб кожен зміг отримати
те навантаження і міг виконувати ті вправи, які саме в конкретній нозології можна виконувати. І найголовніше в цьому процесі – це поріг навантаження. Він має бути відповідно до кожної людини підібраний індивідуально. Для кожної людини, враховуючи нозології, вік та фізичні можливості, реабілітологи складуть програму занять на тривалий час. Складається реабілітаційна програма на людину. Не на групу, не на хворобу, а на конкретну людину. І коректується вже відповідно до того, робиться спеціальне попереднє обстеження, реабілітаційне обстеження, збирається анамнез медичних виписок, тобто покази, протипокази, і складається реабілітаційна програма, за якою займається, наприклад, там певний період часу буде встановлено скільки, і в кінці робиться повторне тестування. Якщо вона йде ефективно, значить вона там мінімально коригується, якщо немає ефекту, коригується максимально. Чому? Тому що кожен організм може по-різному реагувати на програму реабілітації. Якраз іде в процесі розробки угода, довготермінова угода, там іде на 5 років, тому що по закону на це, і це буде співпраця не тільки п'ятий курс, ми будемо залучати, тому що у нас є і практика, є і заняття реабілітаційні, тобто ми готові до співпраці, тому що нам це також цікаво. Це є практика, в першу чергу, для студентів, це є готові пацієнти, яким можна вже безпосередньо їм показати і навчити. Тому, можливо, таке буде, що ми можемо сюди приїздити і пари проводити вже такі навчальні наші. Близько 2 років центр оздоровлення відвідують десятки людей з фізичними вадами. Їх бажання займатись очевидно. Заохочення додають систематичні змагання як підсумок певного часу тренувань. У цьому завдячують міському центру «Інваспорт». Та тренувальний період людьми з вадами здоров'я опікувався лише один тренер, який детально вивчив особисті потреби кожного. А тепер з учнями знайомить реабілітологів. Фахівці такого рівня нам потрібні в першу чергу для того, щоб визначити, наскільки та чи інше навантаження задовільняє потреби тих, що займаються. Допустимо, у нас є такі категорії людей, які потребують значного зниження ваги. Вага знижується в нашому залі за рахунок, звичайно, того, що ми спалюємо жири. І для того, щоб визначити, яке навантаження потрібно для конкретної людини, для того, щоб вона працювала в аеробному режимі для зниження жирової прослойки, нам потрібні фахівці, які будуть визначати анаеробний поріг, частоту серцевих скорочень, можливо, навіть тиск, щоб повністю підібрати заняття для конкретної людини. Вчаємо оптимальне навантаження для тої людини, підбираємо для неї комплекс вправ, які потрібні саме для неї, ну і оптимізуємо процес тренування. Спільно домовились балансувати фізичні та психологічні навантаження учнів центру, налагодити якісну співпрацю, яка повинна бути насамперед корисною для кожного індивідуально. Мама, тато і я – спортивна сім'я. Це розваги, ігри та конкурси для вашої родини, які будуть проведені у середмісті 13 травня. Активний відпочинок, цінні подарунки. Від вас лише бажання. Реєструйтесь на участь за мобільним номером 098 38 12 936. Візьміть участь у велопробігу, організованому за підтримки та участі міського голови Руслана Марцінківа. Старт 8 травня о 12 годині з площі Івана Франка. Маршрут – через вулиці Лепкого, Гаркуші, Незалежності, Лесі Українки, Грушевського, Вагилевича, Січових Стрільців, Тараса Шевченка. На фініші у парку Шевченка отримайте нагороди з нагоди відзначення річниці міста Івано-Франківська.